This is the great writer of Ukraine, Тарас Шевченко. Встань, Тарасе, подивися на свою країну. Плаче мати в чорній хусті, хоронить дитину. Плаче сива над синочком, що вмер за свободу. Щоб ми жили і не забули козацького роду. Встань, Тарасе, і вдар словом супостата ворога, що прийшов з землі чужої воювати з братом. Помолімось щиро Богу в єдиній родині. З нами Бог, за нами правда. Слава Україні! Героям слава! Я пропоную хвилину мовчання вшанувати всіх загиблих. And the 1 minute for pray who already died. Я пропоную зараз усім і кожному заспівати гімн України разом з нами. Кайкеле.